Євген Бакулін може вийти на свободу за 10 мільйонів гривень. Таким є розмір застави. Нагадаю, колишній очільник «Нафтогазу» перебуває під арештом як підозрюваний у кримінальній справі. Його звинувачують у посадових злочинах. Раніше Печерський суд столиці вирішив, що Бакулін має заплатити 1,5 мільярда гривень застави. Але напередодні той самий суд переглянув своє рішення і зменшив суму до 10 мільйонів. Своє обурення вже висловив на сторінці у Фейсбук міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Не добираючи слів, він звинуватив суди у продажності і корумпованості.